Знайомство, оголошення правил, перехід до теорії. Так розпочався тренінг з написання бізнес-плану. Для жительки Миколаєва Марії Сагайдакової це перший подібний досвід. Каже, збирається відкрити кондитерську. А на початку 2022-го думала про власну пекарню. Я випікала і хліб, і трошки десертів. А коли почалась війна, ну хліб, по-перше, нікому був не потрібен на даному етапі, і багато безкоштовного хліба було. Спочатку війни ми готували солодощі для кафе міста, тому що людям потрібно було заїдати стрес. Керівник одного з миколаївських ОСББ Євген Корольков, за його словами, хоче забезпечити роботою інших миколаївців. Є в мене декілька людей, які вміють дуже класно працювати руками, там робити вироби якісь от в будівельно-ремонтних роботах. І було б чудово придбати для них обладнання будівельне. Проводять заняття сертифіковані бізнес-тренерки з Вінниці. Тренінг буде включати основні модулі, основні блоки в бізнес-плану. Почнемо ми розгляду бізнес-моделі для того, щоб слухачі могли краще описати свій бізнес. 2014 року ми активно проводили подібні бізнес-тренінги на сході України, в Донецькій, Луганській області. І ми бачили, які значні результати досягали учасники, відкривали, відбудовували власні бізнеси. Аби стати учасником дводенного тренінгу з можливістю отримати грант на $2500 для відкриття або відновлення бізнесу, потрібно заповнити аплікаційну форму, говорить директор Центру підтримки бізнесу Артем Ващиленко. Успіх грантової заявки залежатиме від обґрунтованості бізнес-плану. Розробляли цю програму спільно з Save the Children, саме з фокусом на постраждалі територіальні громади Миколаївської області, ті громади, які були на лінії зіткнення, ті громади, які були під окупацією. Очікуємо, що по Миколаївщині в нас в рамках цієї програми візьме участь більше 300 підприємців, у нас є така можливість. Тому сьогодні перша група 22 людини починає роботу і протягом вересня місяця, фактично кожного дня, будуть відбуватися такі навчальні програми. Зареєструватися для участі в програмі можна до 15 вересня. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.